СБУ затримала в Одесі російського агента, який розвідував позиції протикорабельних комплексів ЗСУ. Служба безпеки запобігла спробам окупантів встановити місцезнаходження та переміщення українських військових підрозділів, протикорабельних комплексів і систем протиповітряної оборони у причорноморських районах України. Отримані координати РФ планувала використати для здійснення серії ракетних ударів на півдні. За даними слідства, коригувальник обстрілів був завербований представником спецслужб РФ для проведення підривної діяльності в Одесі. Для комунікації між собою вони використовували спеціально створений анонімний телеграм-канал. Саме через нього агент одержував завдання і звітував про їх виконання. Виявлені позиції українських сил оборони він мав переправляти у вигляді фотоматеріалів та електронних карт із позначками геолокації. Інше завдання, яке стояло перед зрадником – це формування розгалуженої агентурної мережі для збору розвідувальної інформації на півдні. Під час слідчих дій у затриманого виявлено мобільний термінал із доказами незаконної діяльності, у тому числі таємну переписку з окупантами. Наразі слідчі СБУ повідомили йому про підозру у вчиненні злочину. Суд обрав зловмиснику міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.